Я Сук Олена Олегівна, студентка 241 групи Вереславського педагогічного коледжу. Проводжу заняття з фонетико-фонематичної ритміки з елементами фоноритміки. Доброго ранку, діти! Доброго ранку! Давайте зараз привітаємося один з одним із сьогоднішнім днем. Доброго ранок, сонечко! Добрий ранок, небо! Ставити із до кожного! І з добром нам треба. Добре, молодці. А зараз давайте промовимо гасло нашого заняття за допомогою ребристих паличок. Кожен бере собі по паличці. Кладемо нашу паличку на середину долоньки. Притискаємо всі пальці. Приготувалися? Почали. Якщо хочеш гарно розмовляти, треба чітко промовляти. Звуки виразно і красиво, щоб було всім зрозуміло. Молодці! Кладемо наші палички в тарілочку. Діти, у нас сьогодні з вами дуже чарівні заняття, і я вам пропоную відправитися у країну чарівних звуків. Але для того, щоб туди потрапити, ми маємо сісти у потяг. Зараз до мене підходить той, у кого ім'я починається на перший звук «К». Молодець, давай. Мене звати Ксюша, перший звук «К». Молодець. А тепер до мене підійде той, у кого ім'я починається на перший звук «В». Мене звати Валя, перший звук «В». Тепер до мене підходить той, у кого ім'я починається на перший звук «М». Мене звати Микита. Перший звук «М». Молодець. Мене звати Дмитро, перший звук «Д». Молодець. Отже, приготувалися, але ж так як наш потяг чарівний, то він їде тільки тоді, коли я кажу чарівні слова по темі «Зима». І зупиняється тільки тоді, коли я кажу слово «зупинка». Отже, приготувалися. Поїхали. Зима. Сніг, сани, лижі, Новий рік, ялинка, Дід Мороз, Снігуронька, зупинка. Отже, діти, ми з вами зараз прибули до нашої чарівної країни, і я запрошую вас сісти по місцях. Діти, а погляньте, а що це лежить на ваших столах? Ксюша? Олівці. Так, але це не прості олівці, а чарівні. І зараз ми з ними пограємо у веселий олівець. Отже, правила цієї гри такі. Скільки складів я вам назву, стільки раз ви відіб'єте їх олівцем. Приготувалися, почали. Са, за. Скільки складів ви почули? Два склади. Всього два склади. Всього два склади. Са, за, са. Скільки складів ви почули, Дмитро? Три склади. Всього три склади. Всього три склади. Молодець. Са, за, су, су. Скільки складів ви почули? Чотири склади. Молодець. А зараз давайте перевіримо, як це буде звучати з бубном. Кладемо наші олівці. Давай, Ксюша нам продемонструє. Приготувалася? Почали. Са, за, са. Скільки складів ти почула? Всього три склади. Молодець. Са, за, си, са. Скільки складів ти почула? Всього чотири. Молодець. Клади. Бубен. Діти, а погляньте, що лежить у нашій тарілочці. Ксюша, що це? Дзвіночки. Це дзвіночки, правильно. Беріть кожен собі по дзвіночку.
І зараз я хочу з вами пограти у дуже веселу гру. Я вам показую картинку. Якщо в назві цієї картинки є звук «з», ви показуєте мені дзвіночок. Якщо немає, то пригрожуєте пальчиком. Отже, почали. Що це? Сова. Сова. Правильно. Хто це? Віслюк. Молодці. Масло. Правильно. Морозиво. Морозиво. Коза. Молодець. Собака. Молодець. Синичка. Синичка. А це хто? Молодці. Вірно. Добре, діти, ви великі молодці. Кладемо наші дзвіночки на місце. Ми з вами вже засиділися. Давайте станемо біля наших стільчиків і пограємо у гру. Діти, а зараз ми з вами пограємо у гру «Плесни-тупни». Правила цієї гри такі. Якщо я вам кажу слово зі звуком «з», ви плескаєте в долоні. Якщо зі звуком «с», топаєте ніжками. Приготувалися? Почали. Слон. Зуб. Зима. Масло. Замок. Коса. Косуля. Морозиво. Молодці! Але ми вже з вами засиділися у чарівній країні. Час повертатися до дитячого садка. Ходімо до нашого потягу. Приготувалися. Поїхали. Зима. Сніг. Лід. Дід Мороз. Новий рік. Снігуронька. Зупинка. Добре, діти, давайте зараз з вами поаплодуємо один одному за чудово проведений урок.